10 квітня у Семенівці відбулася презентація громадської організації «Рідне місто, рідний край». Представив організацію депутат районної ради Валерій Книж, зазначивши, що вона об'єднала активістів з усіх куточків Полтавської області та розпочала низку проєктів, спрямованих на захист інтересів громадян у різних сферах. Україну за її майбутнє відповідальні всі, і влада, і опозиція. Да, влада, можливо, в більшій мірі, але для цього і створюється громадська організація, яка повинна мати своїм інтересом одне – рідний свій край, рідну свою землю. Оцих людей, що навколо нас, різних, зовсім різних. Валерій Євгенович є головою районної організації «Рідне місто, рідний край». І він упевнений, що є учасником дієвої команди на чолі з Олександром Удовіченком, знаної авторитетної постаті на Полтавщині. Ініціатива створення організації постала внаслідок негативних суспільних явищ та нестабільних процесів в Україні. Її активісти не на словах, а на ділі протистоять викликам сьогодення, думаючи про одне – про нашу рідну землю. У своїй діяльності об'єднання спиратиметься на територіальні громади, враховуючи думку кожного. На відміну від усіх політичних партій та більшості громадських організацій, «Рідне місто, рідний край» об'єднала навколо себе людей, які своїми конкретними справами довели, що вміють і можуть працювати на користь полтавської громади. Адже до її складу входять виключно представники місцевих громад, жителі Полтавської області, сільські активісти. Ми бачимо на прикладі Семенівщини, тому що в засіданні взяли участь як депутати обласного та районного рівнів, так і голови інших громадських організацій. На презентацію до селища прибули і місцеві громадські активісти, і сільські голови, і фермери. Це заступники голови «Рідне місто, рідний край» Валерій Пархоменко та Олексій Чепурко, депутати облради від Семенівського району Володимир Онищенко та Сергій Полупан, голова ради сільгосптоваровиробників Сергій Семегреєнко та представник Асоціації фермерів Володимир Куцевол, голова Асоціації сільських голів Сергій Сирота, селищний голова Людмила Милашевич, голова Ради ветеранів Іван Трохименко, голова організації інвалідів Любов Грек. Ми розгортаємо роботу в усіх сферах із залученням широкої громадськості та маємо чітке бачення перспектив і перетворень, говорить Валерій Пархоменко. Маємо за мету забезпечити більш широких повноважень територіальних громад. І вже сьогодні ми повинні самі дбати про наш рідний край, підростаюче покоління, адже це в наших руках. І від нас залежить, що ми залишимо після себе.